затилком, потім Сприймає, воно ж відступається. Там, де твоя нога, Андрій, то там різко не поскопуй, так би обвалиться на землю. Так. То, що обвалюється, пісок обсовується. Одну ж минуту, потерпи, дихати можна, потерпи. Йо! Бачиш, що робиться, що ти поскопуєш. Воно нахуй все обсувається. Мені треба підкопувати під руки і зацеплювати льбетку, блядь, ми не витягнемо його на. Дав дихати. Ні. Блядь, як двум туди заскочити? Там не розбігати. Андрій, може дати йому цього, куди бутону? Розправте, розправте його. Дай, може, гофру йому, хай дихає. Ну, якщо на всякий случай, хай буде. Да, дай йому. Дай, дай, гофру, хай з ворота, хай дихає. І хай зніме кульок, кульок хай зніме. Кульок зніме тільки. Зніме, зніме. Знімає воно. Дай, може, йому вирішити. Потягне воно, хай потягне воно. Ну важко, потягне він? Потягне, потягне. Ні. Стані сторони лопати тут. Да не стані, бля. А для кого? Стані від мозги. О, да. Ні. Ні. Все, я тримаю. Ти дихаєш? Ні. Дай ти вогонь на місце, давай я попробую воздуху. А як потягну? Ну, давай, ти чуй, чуй! Стоп! Ти не кричи, ти не кричи. Та би нам ще не дай. Друга, що нога? Все, погнав! Почуй, почуй! Чуть не ривками! Чуть, чуть! Слышь! О, помалу! Стоп! Руслан, ти стали. Все, дай, хай він туди сюди. Подожди. Сейчас ему надо школу. Все, на скорую тоже там переразберутся. Снимем и сейчас снимем, снимем зараз. Посмотри, посмотри, зараз не решили меня. Алло. О, все, да. Заберись, как аккуратно.